я б хотів, щоб і був такий предмет Лего, щоб можна було б складати з нього. Математика, тому що мені там все легко вдається. Коли тривога йдемо в підвал, в інших країнах цього немає, бо в них немає війни. Я приїхала з міста Марган, з Дніпропетровської області. Там кожен день і кожну ніч обстрілювали хати. Там зовсім ніяка школа не працює. І в мене велике бажання, щоб закінчилась війна.